працівники міліції. Наркотики продали. Продав. А які наркотики ви продали? Амфетамін. А де ви їх взяли? Хто? Вправно налагоджений бізнес цього хлопчини закінчився випадково. У відділенні міліції він же розкаюється у тому, що пов'язав своє життя із наркотиками. З кожним роком таких наркодилерів, як і споживачів наркотиків, стає усе більше. В області на офіційному обліку перебуває майже 2000 ін'єкційних наркоманів. Понад 400 неповнолітніх, схильних до вживання наркотичних речовин, проходять відповідне лікування. Я звертаю вашу увагу, це наші мешканці області. То з різних причин, в першу чергу кримінальний, потрапив в поле зору міліції та медпрацівників. При прийому на службу до органів внутрішніх справ та навчальних закладів МВС в нашій області непридатною за медичними та психологічними параметрами визначається кожна четверта молода людина. Майже вдвічі побільшало минулого року і злочинів, скоєних раніше засудженими особами. Ріст рецидиву спостерігається у всіх без винятку районах області. Дільничні інспектори міліції Канівського міськвідділу міліції Дурицький, Пасічник, Гончаренко не забезпечили проведення передбаченої законом профілактичної роботи із засудженими Кобиловим, Нікітіним, Мікеляном, що в свою чергу призвело до вчинення їм повторних злочинів. Аналогічні порушення були допущені в Соснівському, Придніпровському, Смілянському та Уманському райвідділах міліції. Боротися ж із підлітковою та дитячою злочинністю, яка в області також росте з кожним роком, присутні на нараді вирішили шляхом проведення профілактичних рейдів під умовними назвами «Діти вулиці», «Вокзал», «Канікули» та індивідуального підходу до кожного окремого випадку. Адже суть проблеми не тільки в тому, що здійснюється злочин і винні повинні бути покарані, а в тому, що суб'єктом злочину є по суті діти, життя яких тільки починається. Чиновники нині складають план конкретних дій. Його головна мета – створення реальної програми по боротьбі з наркоманією та рецидивними проявами злочинності. Євгенія Гнєушева, Василь Саєнко, Вікка Новини.